Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. По вашей просьбе мы подготовили сегодняшнее видео, посвятив его погоде на февраль 2024 года. У нас есть на весь год прогнозы, так что смотрите и сделаю сносочки на видео. А сегодня у нас конкретно месяц февраль. Напомню, что Всевышний через звезды, через планеты отправляет нам определенные энергии. И все зависит от того, в каком знаке находится планета или же созвездие, и от этого зависит наша погода, погода на нашей Земле. Что ж, давайте рассмотрим, где, когда, какая планета будет находиться и какие будут у нас интересные подсказки о погоде. Итак, Солнце с 1 по 19 февраля будет находиться в знаке Водолей. Это стихия воздуха, значит, у нас ветра будет много. Затем, после 19 и до конца месяца, Солнце зайдет в знак Рыбы. А это у нас благоприятные как раз условия для стихии воды. Венера будет в Козероге до 16 февраля, затем перейдет в знак Водолей. Опять у нас Козерог – это зима, это холод в первую очередь. Ну а Водолей после 16 до конца месяца – это ветер. Марс тоже будет находиться в Козероге до 13 февраля, затем перейдет в знак Водолей. И тоже ветер. Смотрите, холод, ветер, холод, ветер. Юпитер будет находиться в знаке Земли в Тельце, холодно. Сатурн и Нептун будут постоянно в прямом движении находиться в знаке стихии воды, в Рыбах. Уран в Тельце, стихия Земли, холод. Плутон в Водолее, ветер. Черная луна в Деве, это знак стихии Земли, тоже холод. И белая луна в знаке Телец, тоже холод. Как видите, у нас нету ни одного дня, который бы нам говорил, вот красный цвет мы отмечаем, знак стихии огня. Вот этот день хоть что-то бы нам подсказывало, что будет тепло. Тепла здесь нету, абсолютно нету ни одного дня, в который будет тепло. Здесь у нас холод, знаки стихии Земли, воздух Водолей, это ветер. И вот есть у нас вода. Вода Сатурн-Нептун, знаки Рыбы. Ну и еще после 19-го прибавится энергии воды с помощью Солнца, которое будет находиться в знаке Рыбы. И Плутон у нас в Водолее тоже ветер. Это всегда ветреная погода. Так что готовимся к февралю, который будет у нас далеко не сладкий, потому что это везде у нас и всюду будет и ветер, и холод. Оттепели практически их не будет, ну, смотря для какого региона, если где-то и будет несколько градусов выше, чем обычно, но здесь нету, здесь, видите, сплошная зима, нету тут ничего такого, чтобы нас порадовала хорошей погодой, теплой погодой. А теперь рассмотрим погоду в феврале 2024 года по ведической астрологии. Здесь ситуация очень тоже интересная. Солнце в Козероге до 13-го, а затем переход в знак стихии воздуха Водолей. Холод, ветер. Венера в Стрельце до 12-го, казалось бы, да, знак стихии огня, красненький цвет. Но смотрите, в каком созвездии находится в этот период Венера. Созвездие называется Пурва-Ашадха. До 9-го. Лютая, свирепая. Вот эта свирепая накшатра, поэтому наоборот здесь как раз будет помогать морозить эта планета Венера. Тем более дальше после 12-го перейдет в знак Козерог Венера, снова холод, там есть чуть-чуть уже будет меняться накшатра, но та накшатра, которая называется Утара Ашадха, она неподвижная, в Козероге это снова же холод. Марс, который навсегда давал тепло, здесь, смотрите, очень интересная ситуация у Марса. В Стрельце до 5 февраля, но здесь неподвижная накшатра Утара Ашадха. И далее Козерог до конца месяца. Марс в Козероге – это холод, это морозы. Юпитер в Овне, казалось бы, вот хорошая будет энергия, будет тепло. Но дело в том, что Юпитер будет находиться в накшатре Бхарани.
А Накшатра Бхарани дает суровость, она жесткая, лютая, свирепая, ужасная. Поэтому Овен в это время превращается в морозную погоду. Летом, если в этой Накшатре это будет засуха, в данном случае у нас это зима, здесь суровые зимние условия дает Юпитер в феврале. Сатурн будет находиться в знаке Водолей, а это снова же ветер, знак стихии воздуха. Раху находится в знаке Рыбы, стихия воды, и Кету находится в знаке Земли. Это тоже холод. Дева – это тоже холод. Как видим, у нас что по западной астрологии, что по ведической астрологии особо таких вот хороших теплых периодов не наблюдается. Можем подвести итог. Февраль месяц у нас будет не только 29 дней в високосном году, но и это настоящая зимняя погода, зимний месяц с морозами, с ветром, с метелями и холод, холодная земля, охлаждение дальнейшей земли. И, естественно, нужно беречь ресурсы. И важно, чтобы в ваших домах было тепло и уютно. Знаю, что вы запасы хорошие сделали, поэтому желаем вам благодатной погоды и хорошего прохождения через февраль 2024 года. На этом мы завершаем это видео. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успеха во всех ваших делах, потому что в феврале многие из нас будут уже заниматься посевами, и скоро мы начнем агрогороскопы и будем выбирать лучшие дни для того, чтобы посеять. Ну что ж, на этом мы завершаем наше видео. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру та добра вам. Благодатної погоди всім вам, дорогі наші підписники та глядачі каналу. Сьогодні ми будемо розглядати дуже важливу тему погоди на лютий 2024 року. У нас є розклад погоди, наші розрахунки щодо енергії, які будуть нам даватися через планети, через сузір'я від Всевишнього для того, щоб була певна погода в певному регіоні. У нас є загальна така характеристика всього року, а зараз ми по вашим проханням будемо робити ще й окремо на кожен місяць. Отож, сьогодні розглянемо погоду на лютий 2024 року. Давайте спочатку по західній астрології. Через планети, через сузір'я Всевишній нам посилає енергії для Землі. І від цього залежить, яка ж буде погода. А погода буде цікава в лютому. Ось подивіться на цю нашу картинку. Сонце буде знаходитися в Водолії до 19 лютого, а потім перейде в знак Риби. Водолій – це знак стихії повітря, це вітер, Риби – це вода. Венера буде знаходитися в знаці Козиріг до 16 лютого, потім перейде в знак Водолій. Знов вітер, а Козиріг – це холод. Марс буде теж в Козирозі до 13 лютого, а потім перейде в Водолій. Холод, вітер. Юпітер в Тільці. Холод. Сатурн та Нептун в Рибах. Якщо Сатурн і Нептун в Рибах, то це значить опади. Чекаємо ще й опадів. Уран буде знаходитися в знаці Телець. Холодно, земля захолоджена. Плутон в Водолії, а це теж вітер та холод. Чорний місяць в знаці Діва, це знак землі, холодна земля. І білий місяць в знаці Телець, знову ж таки, холодна земля. Якщо подивитися на цю картинку, у нас немає ніякого дня, ні однієї доби, щоб була в червоному кольорі, тобто в знаці стихії вогню, а це значить тепло. Тепла немає, але є дуже багато знаків стихії землі, а це холод завжди. Є і опади, Сатурн і Нептун в Рибах, та ще й сонечко буде після 19-го теж в знаці Риби. Тобто у нас лютий такий буде холодний, морозний, ще й вітряний, за метілями, з певною кількістю опадів, забезпечать опади Сатурн та Нептун. І дуже багато вітру у нас, як побачите, у нас особливо друга половина місяця,
це і Венера, і Марс в Водолії, та й Плутон весь місяць. Тому ми знаємо вже, що лютий несе нам холодну погоду. Ну що ж, ми з вами не тільки західну астрологію почали розглядати, ми зараз розглядаємо ще і ведичну астрологію, трошечки вона відмінна від західної. Але давайте розглянемо, що тут у нас є і що ми можемо дізнатися з цього. Можливо, тут є такі підказки. Так, червоний колір є, але цей червоний колір, давайте розберемося по порядку. Сонце у нас по ведичній астрології в Козирозі до 13 лютого, потім Водолій. Знову ж таки холод, вітер. Венера в Стрільці до 12 лютого, знак стихії вогню. Але ви тільки подивіться, вона буде знаходитися в накшатрі, яка називається Пурва Ашатха, до 9 лютого. А це значить в перекладі люта накшатра, тобто вона буде давати нам енергію морозу. Після 12 лютого Венера зайде в знак Козиріг і там буде знаходитися до кінця місяця. Марс ніби і червоний колір до 5 лютого в Стрільці, але тут у нас Уттара Ашатха в перекладі нерухома накшатра. А нерухома накшатра, вона не дає якогось руху. Якщо всі інші планети знаходяться і дають у нас холод, то вона теж в цьому напрямку працює. Причому це до 5 тільки лютого, а ми пам'ятаємо, що плюс-мінус тиждень завжди перехід планети буде із знаку в знак. Наступний знак у Марса – Козиріг. Це дуже холодно, Марс у цьому знаці буде давати нам добряче холоду. Юпітер буде знаходитися в знаці Овен. Здавалось би, що ой, як дуже добре, Овен тепло, хоч трошки буде тепло. Та де там, то тепло. Юпітер буде знаходитися в накшатрі сузір'я в Харані, а вона характеризується як люта та сурова. А тому Овен не дасть нам тепла. Це якби влітку, то це було б засуха. А взимку якраз енергії Бхарані дають нам мороз, холодну погоду. Сатурн буде знаходитися в знаці Водолій, а Водолій – це знак повітря. Вітру буде достатньо. Раху в рибах – це опади. І Кету в знаці Діва – знак землі – це холод. Як бачите, у нас ніби і є червоного кольору трошечки тепла, але це не тепло. Якраз накшатри, сузір'я говорять нам про те, що буде подаватися в лютому місяці холодна енергія, люта енергія, сурова енергія, для того, щоб лютий був дійсно лютим. Так і перекладається февраль на російський, а лютий лютує. Це на українській мові. Це дуже якраз відповідає на 100% значенню цього слова. Як бачите, у нас по ведичній астрології та по західній астрології особливого тепла ми не бачимо. Ми тільки бачимо, що буде гарна, справжня зима у лютому місяці і по одній, і по другій астрології. Отож, ми бажаємо вам, щоб ви гарно пройшли цей місяць, і у ваших будинках було завжди тепло та затишно. Знаємо, що ви зробили заготівлі, так що вам не страшні ці погодні умови. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Всього найкращого, до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!